Ми знову завітали до новобудов і продовжуємо вивчати їхні майданчики. Ну, є прям дуже класні. Це вже от, ну, більш дитячі, але трошечки. Ну, знову ж таки, то для більш дорослих, це для трохи доросліших, ніж Рома. Тримайся. Кала. Та ти заодно можеш тримати. Ого, щось у вас там не змащене. Трошки поскрипуєш. Покатаємось, да, за. Та нічого собі, він сам тримається, ти його навіть не тримаєш. Та тут така, це сидіння таке класне. Ти тут бігаєш, вітерець щось розійшовся. А ми думали, що не буде задувати. А тут задуваю. Тут ще далі є. Зараз підемо тут докатаємося і далі підемо гуляти. Кікі. Ромка. А ну, зроби щасливе лице. Молодець. Чик, погнали далі. Так, да, щось вітер розійшовся, але. Опа, залазь. Квіточки. Да, квіточки. Зараз підемо на ту гойдалку, походу. Чик. Опа. Рома всюди просковзне. Гірка. Ну, мені здається, що тут порівняння цих дитячих майданчиків зі спортмайданчиками, то просто спортмайданчиків немає. Але для дітей класно. А, що за вонь? Що, ви всередину полізете чи ні? Не хочу поки що. Ну, ладно. Так, поки що так розпознаємось. Опа. Іди сюди. Рома. Іди, де мама? Іди до мами. Іди до мами. Іди до мами. Іди до мами. Айди дома. Айди сюди. Айди. Іди, мама допомагає. Або не буде. Ти дорослий. Давай, завтра інститут. Післязавтра на роботу. Ага, так. Давай, тут я. Ого, то там такі здорові сходи. Так. Ти не спіши, ти по одній. Давай. Ну, вони високі. Так. Високовато зроблено, але. Ну, щоб вони дряпались. Дряпались. Да, щоб вони дряпались. Давай, все. Тримайся, зайка, тримайся за поруч. Ми на горі. Щось так духи мама провалилася. Це не виключення, але. І не включення. Але мені здається, що. Давай, опа, давай. Нічого собі, а тут ще й типу лабіринт. Я не бачу, Рома. Бо, кажи, Рома ще не заліз, він тут дубкою доверху. Рома дубкою доверху. Ова, Рома. Дивись, квіточки, кажи, папа, ку-ку. Рома, ку-ку. Ку-ку. Чик, ова. Обережно. Привіт. Обережно. Опа, обережно. Обережно прилягли. Погнали далі. Тік-тік-тік. Містки. Не, ну прикольно. А далі що? А далі не знаю. А далі краще назад. Я не хочу на горку спускати. Безплатної підтримки.